Майже три місяці працівники Одеського припортового заводу не отримують заробітної плати. Колишній флагман хімічної промисловості України не працює з квітня 2018-го. Від 4-тисячного колективу залишилось 2800 робітників. З приводу виходу з кризи співробітники підприємства скликали конференцію трудового колективу. Подробиці в репортажі моїх колег. Ветеран Одеського припортового заводу Андрій Бощенко – делегат конференції від цеху перевантаження карбаміду. Він віддав рідному підприємству 17 років життя. Каже, що ситуація на ОПЗ критична. Виживаємо за счет того, що у кожного своя ситуація. Знаєте? Хтось приходить, говорить, що у нього долг, банки там по кредитам, хтось підробляє, хтось їде там в другу сторону працювати, бере відпуск за свій счет, без охорони заробітної плати, там ще є у нас там по програмі заводу на період економії. Власником Одеського припортового заводу є держава. Однак усі попередні спроби достукатись до Кабміну та Фонду держмайна з приводу кризи були марні. Одно з лучших підприємств хімічних Європи терпить бідствие. І ті органи власти, те институты власти, которые обязаны наши вопросы помогать нам решать, они никаким образом не реагируют. Поэтому нам пришлось воспользоваться вот этим законом Украины о коллективных решениях коллективных трудовых споров, чтобы каким-то образом о себе заявить. Керівництво ОПЗ та працівники вважають, що завод потрібно запускати якнавмога швидше. Допомогти в скрутній ситуації трудовому колективу припортового пообіцяв голова Одеської облдержадміністрації Максим Степанов. Я просто ще раз хочу наголосити на тому, що є відповідне керівництво заводу, є відповідні органи управління, маю на увазі фонд державного майна. І є головна річ – непрацюючий завод. Я хочу побачити алгоритм. Я ж не працівник Одеського припортового заводу. Я не знаю цього ринку. Потрібен відповідний алгоритм, з яким їхати і говорити вже в тому числі на рівні уряду. На заводі кажуть, на таке підприємство, навіть якщо його закрити, повісити замок неможливо. Підуть з заводу усі, регіону загрожує екологічна катастрофа. Сергій Кірчубаш, Євген Ячменцев, 7 канал.